Задля безпеки та комфорту містян пішохідні переходи Мукачева оснащують освітленням. В управлінні міського господарства Мукачева зазначили, опори для освітлення пішохідних переходів встановлюють на вулицях Івана Франка, Ярослава Мудрого, академіка Миколи Морозова, внутрішньоквартального проїзду по вулиці Ілони Зріні. Роботи по влаштуванню опор для освітлення пішохідних переходів здійснюють працівники Мукачевського комунального підприємства РБУ. Тим часом платникам податків хотілося б знати, на яку суму укладені угоди, хто підрядники, скільки обійдеться місто освітлення цих переходів. Тому звертаємося до представників міської влади із запитом надати цю інформацію. Тим часом, як повідомили нам жителі міста Мукачівський ЦРЛ, є й проблеми з освітленням в операційних. Тому так само звертаємось прояснити ситуацію та вжити всіх необхідних заходів, адже йдеться про життя та здоров'я людей.